Всім привіт! Вітаємо вас на каналі «Голос природи». Сьогодні поговоримо про рослини, які можуть бути не такими безпечними, як здається на перший погляд. Вони здатні викликати опіки, параліч, галюцинації або навіть зупинку серця. Деякі з них ростуть лише в тропіках, а інші зовсім поруч. У цьому відео ми зібрали найнебезпечніші рослини світу. Ті, з якими варто бути обережними, навіть якщо вони виглядають невинно. Бо краса в природі не завжди являється ознакою безпечності. Тож почнемо з рослини, до якої навіть підходити небезпечно. Мансинела, машинела, мансиніла. Ця рослина має кілька назв, але всі вони ведуть до одного – до дерева смерті. Його офіційна назва – гіпомани мансинела. Це високий чагарник або дерево, що може виростати до 15 метрів. Росте воно в Центральній Америці, на Карибах і у Флориді. І виглядає зовсім не страшно. Блискуче листя, акуратний стовбур і маленькі зелені яблучка. Але це одна з отруйніших рослин на планеті. Усі її частини токсичні – кора, листя, сік і навіть плоди. У мансинели є густий молочний сік. І він настільки отруйний, що може викликати хімічні опіки шкіри. Навіть краплі дощу, які стікають з листя, можуть залишити пухирі. А потрапляння соку в очі призводить до тимчасової сліпоти. Плоди виглядають смачно. Кажуть, мають солодкуватий смак. Але це лише на перших секундах. Потім починається сильне печіння в роті, біль у горлі, набряк язика, задуха і в деяких випадках – смерть. Саме тому ці фрукти називають яблуками смерті. І це ще не все. Дим від спалених гілок мансинели також токсичний. Він подразнює легені, викликає сльозотечу і може призвести до втрати зору. За історичними даними, аборигени використовували сік цієї рослини для отруєння стріл. Якщо ви коли-небудь побачите це дерево, тримайтеся якомога далі. Не стійте під ним під час дощу. Не підходьте ближче, ніж на 3-4 метри. І ніколи, ні за яких обставин, не пробуйте його плоди. Бо навіть одне торкання може коштувати надто дорого. Наступна рослина має дуже промовисту назву – суїцидне дерево. І це не перебільшення. Його наукова назва – Cerbera odolam. Росте воно в Південній та Південно-Східній Азії, зазвичай поблизу водойм, річок, каналів або мангрових заростей. На вигляд – досить приваблива рослина. Вона схожа на олеандр, подовжені блискучі листки, невеликі білі квіти, а плоди зелені схожі на маленькі манго. Але саме ці плоди приховують смертельну загрозу. Усередині знаходиться церберин, потужна отрута, яка порушує серцевий ритм, викликає фібриляцію і, зрештою, зупинку серця. І що найстрашніше, усе це може статися майже без симптомів. Легка втома, сонливість, непритомність і все. У деяких районах Індії, особливо в штаті Керала, це дерево часто використовують для самогубств. Його насіння стали сумнозвісним інструментом тихої смерті. Бо церберин важко виявити, а дія його майже безшумна. Це дерево практично не згадується в довідниках, не виділяється зовні, не лякає. Але за цією спокійною маскою – тисячі загублених життів. Тож, якщо колись побачите невелике деревце з білими квітами, десь у тропіках – не підходьте близько, не рвіть плід. І тим більше – не пробуйте його, бо цей смак може стати останнім. Наступна рослина виглядає, наче сказки. Темно-зелене листя, загадкові фіолетово-чорні ягоди, квіти схожі на дзвіночки з приглушеним бузковим відтінком. Але ця краса може бути смертельна. Беладонна звичайна або Атропа беладонна – одна з найвідоміших отруйних рослин у Європі і водночас одна з найпідступніших. Її назва Атропа походить від імені Атропи, однієї з міфологічних моїр, яка перерізає нитку людського життя. Не надто тонкий натяк, правда? Росте беладона в лісах, на узліссях, біля стежок. Це багаторічна трав'яниста рослина, яка не привертає особливої уваги. Але ягоди в неї блискучі, чорні, схожі на чорницю, можуть спокусити навіть дорослого, не кажучи вже про дітей. І саме тут найбільша небезпека. Усього кілька ягід можуть вбити дитину. Для дорослого – 10-20 ягід.
І не обов'язково їх ковтати. Отрута вбирається навіть через слизову рота. У рослині містяться потужні алкалоїди – атропін, скополамін і гіосциамін. Вони вражають нервову систему, викликають розширення зіниць, сухість у роті, марення, галюцинації, порушення серцевого ритму і, врешті, смерть. Недарма в середньовіччі блекоту використовували для створення магічних мазей, а також для отруєнь. Особливо небезпечна ця рослина саме тому, що виглядає привабливо. Не пахне, не колиться, не лякає, вона не попереджає, просто діє. Тож, якщо коли-небудь побачите кущики з темними ягодами і тьмяно-фіолетовими дзвіночками, не чіпайте. І тим більше не куштуйте, бо ці ягоди точно не для життя. Ще одна рослина у цьому списку виглядає зовсім невинно. Вона нагадує дику моркву або петрушку, але за цією звичною зовнішністю ховається одна з найнебезпечніших отруйних трав у Європі. Йдеться про болиголов водяний або Оенанте кроката. Ця рослина належить до родини селерових. Росте у вологих місцях, біля річок, каналів, на заболочених луках. Найпоширеніша в Західній Європі, зокрема у Великій Британії, Ірландії, Франції та Іспанії. На вигляд – нічого небезпечного. Ця рослина має перисте листя, порожнисте стебло і білі дрібні квіти, зібрані в парасольки. Усе це дуже схоже на їстівні дикі трави, тому його легко сплутати з чимось корисним. Він також дуже схожий на болиголов плямистий. Ще одну смертельно отруйну рослину з тієї ж родини. Але про нього ми поговоримо вже в наступному відео. Найбільш токсична частина болиголова водяного – це кореневище. Воно виглядає як невелика морква, соковите, жовтувате, на вигляд навіть апетитне. Але саме в ньому міститься оенантотоксин – речовина, яка вражає нервову систему. Вона спричиняє судоми, порушення дихання, втрату свідомості і дуже швидко може призвести до смерті. Смертельні отруєння цією рослиною траплялися як серед дорослих, так і серед дітей. Люди просто не знали, що тримають у руках отруту. У Великій Британії його вважають найотруйнішою дикорослою рослиною країни. Постраждали від нього також домашні тварини, зокрема корови та коні, які випадково поїдали його на пасовищах. Ця рослина не має ані запаху, ані яскравого кольору. Вона не лякає зовні, але діє блискавично. Саме тому її так важливо знати і вміти впізнати. Тож, якщо колись побачите біля водойми зелену рослину з білими парасольками квітів, не торкайтесь. І тим більше не пробуйте. Наступна рослина виглядає як прикраса. Яскраво-червоні насінини з чорною цяткою, ідеально круглі, блискучі, схожі на намистини. Їх збирають, нанизують у браслети, розарії, амулети. Саме тому ця рослина й отримала назву розарійна гороховиця або Abrus precatorius. Це видка рослина завдовжки до 3 метрів, яка росте в тропічних регіонах в Індії, Південно-Східній Азії, Африці, на Карибах, а також у Центральній Америці. Часто зустрічається вздовж доріг або в диких чагарниках. Її листя нагадує листя акації, дрібне, парноперисте, м'яке на вигляд. І загалом вона виглядає абсолютно невинно. Але це одна з найнебезпечніших рослин на землі. Усередині кожної з цих крихітних намистинок міститься абрін – токсин, який за силою в десятки разів перевищує рицин. Достатньо однієї розжованої насінини, щоб убити дорослу людину. Симптоми отруєння з'являються не одразу. Спочатку – нудота, болі в животі, потім – зневоднення, ураження печінки й нирок. А смерть може настати через кілька днів. Повільно, болісно і без порятунку, антидоту не існує. Насіння гороховиці часто використовують у прикрасах. І найбільша небезпека, коли таку намистинку прокушують або ковтають. Саме тому отруєння трапляється найчастіше з дітьми або з тими, хто не підозрює, що носить на собі справжню отруту. У багатьох країнах ці прикраси заборонені до продажу. Кущ наступної рослини можна побачити всюди – у парках, біля готелів, у дворах. Він квітне розкішно, рожеві, білі або червоні квіти, довге темно-зелене листя. На вигляд – просто декоративна рослина. Але це олеандр.
один із найотруйніших кущів на планеті. Він поширений у теплих регіонах Середземномор'я, Південної Європи, Азії, Північної Африки, Південь Сполучених Штатів Америки. Росте як чагарник або невелике дерево, може досягати 3-5 метрів у висоту. І хоч часто його висаджують як декоративну рослину, але це небезпека на кожному сантиметрі. Отруйні всі частини олеандра – листя, стебла, квіти, сік і навіть дим, якщо спалити гілку. Він містить глікозиди – олеандрин і неріїн, які діють на серцево-судинну систему. Всього одного листка може бути достатньо, щоб отруїти дитину або тварину. Симптоми можуть бути такі, як нудота, блювота, сплутаність свідомості, уповільнення пульсу, порушення ритму серця. У тяжких випадках – кома й смерть. Отруєння олеандром фіксується щороку. І не лише в людей, особливо часто потерпають коти, собаки, коні та худоба, які з'їли листок із землі. І навіть дим від спаленої гілки може викликати сильне подразнення, кашель і головний біль. Олеандр – це саме той випадок, коли краса буквально може вбити. Тому милуватись так, а от чіпати, ламати чи зривати – ніколи. Бо навіть одне листя цього куща може зупинити серце. Назва наступної рослини навіть звучить тривожно. Її називають дурман, і це цілком виправдано. Датура страмоніум або дурман звичайний – це отруйна дика рослина з родини пасльонових. Вона росте в Європі, Азії, Північній і Південній Америці, а також в Україні, просто на пустирях, узбіччях доріг, біля парканів і в покинутих садах. Це розлогий кущ, який виростає висотою до 1.5 метра. Має великі білі або світло-фіолетові квіти, схожі на труби або грамофони, і колючі плоди, схожі на їжачки. Усередині плодів багато дрібного чорного насіння. Усі частини цієї рослини надзвичайно отруйні. Особливо насіння та листя. Вони містять потужні алкалоїди – атропін, скополамін і гіосциамін, які вражають нервову систему. Отруєння починається з марення, галюцинацій, сухості в роті, порушення координації. У тяжких випадках виникають судоми, втрата свідомості, параліч дихання і смерть. Відомо багато випадків, коли діти чи тварини отруювались насінням або листям, не знаючи, з чим мають справу. А підлітки експериментували з дурмановим чаєм, шукаючи галюцинації. Але замість візій отримували швидке виснаження організму і реальну загрозу для життя. У давнину цю рослину використовували в магічних практиках, але її дія – це зовсім не магія, а справжня отрута. Потужна і безжальна. Тож, якщо побачите кущик із білими трубчастими квітами і колючими коробочками, краще обійдіть стороною. І обов'язково попередьте тих, хто поруч. Ще одна рослина в цьому списку вражає своєю красою. Фіолетові квіти, схожі на шоломи лицарів, високі стебла, глибоке зелене листя. З першого погляду просто польова естетика. Але це не декоративна рослина. Це аконіт – один із найнебезпечніших отруйних видів у світі. Його ботанічна назва – Aconitum napellus. А ще його називають шоломник, блакитний жовтець або навіть вовча отрута. Росте в Європі, зокрема в Карпатах, Альпах, на Балканах, зустрічається у вологих гірських лісах, на узліссях, а іноді навіть у садах, бо люди іноді висаджують його через ефектне цвітіння. Рослина зазвичай досягає десь 1.5 метра висотою. Має темно-фіолетові квіти, які нагадують капюшон або шолом. Саме завдяки цій формі і з'явилася одна з її назв – шоломник. Усі частини рослини смертельно отруйні. Найбільша концентрація токсинів – у корені та квітах. Основна отрута – аконітин. Він вражає нервову систему, викликає оніміння, параліч, сильні порушення серцевого ритму, а потім зупинку серця. Достатньо, щоб сік аконіту потрапив на слизову рота або в подряпину на шкірі. Симптоми з'являються протягом кількох хвилин. Відчуття поколювання, пітливість, утруднене дихання, аритмія. У тяжких випадках смерть може настати вже через годину. У середньовіччі аконіт використовували як отруту для стріл, ножів, вина,
Його боялися навіть досвідчені цілителі. А ще його давали вовкам, саме тому й з'явилася назва «вовча отрута». Рослина виглядає казково, але ця казка фатальна. Тому якщо десь побачите кущ із фіолетовими квітами-шоломами, любуйтеся на відстані. Не торкайтесь, не рвіть і точно не садіть її біля дому. Бо краса аконіту – це лише маска, а під нею – отрута, яка не лишає часу на другий шанс. А тепер рослина, яка викликає не просто отруєння, а справжній біль. У прямому сенсі її називають джімпі-джімпі. І це одна з найболючіших рослин у світі. І росте вона, звісно, в Австралії. Її наукова назва – Dendrocnide moroides. Це невелике деревце або кущ з великим серцеподібним листям. На вигляд – нічого надприродного. Росте у вологих тропічних лісах на північному сході Австралії та в Індонезії. Але ця рослина вкрита мікроскопічними жалкими волосками, які діють як голки. Достатньо лише злегка торкнутись, і біль настає миттєво. Він пекучий, пульсуючий, пронизливий. Люди описують його як електричний шок, що не припиняється. І ось найстрашніше – біль може тривати від кількох днів до кількох місяців. Навіть висохле листя або пил від рослини може викликати серйозну реакцію. А якщо волоски потраплять у дихальні шляхи, починається сильне подразнення – кашель, задуха. Відомі випадки, коли коні, торкнувшись цієї рослини, буквально божеволіли від болю і гинули. Люди непритомніли, втрачали орієнтацію, а хтось навіть намагався звести рахунки з життям, бо не витримував відчуттів. Жодного антидоту не існує. Лікування – це видалення волосків липкою стрічкою і терпіння. Просто час. І біль. Гімпі-гімпі – це приклад того, як жива природа може бути жорстокою. Тому якщо ви коли-небудь потрапите в австралійський тропічний ліс, то не торкайтесь нічого. Особливо рослин з великим листям, схожих на кропиву. Бо ця рослина не просто ранить, вона мучить і не відпускає. Завершує наш список ще одна рослина, яку складно забути, якщо хоч раз її побачити. Її ягоди нагадують маленькі білі очі. Вони розташовані на яскраво-червоних плодоніжках і виглядають так, ніби хтось спостерігає за тобою з-поміж листя. Це біла зміїна ягідка або Actaea pachypoda. Росте вона у лісах Північної Америки, переважно в Канаді та на північному сході Сполучених Штатах Америки. Любить тінисті, вологі місця, зокрема підлісок і узлісся. Рослина невелика, зазвичай до 60 см у висоту. Має складне листя, схоже на папороть, та дрібні білі квіти, які з'являються навесні. Але головна її родзинка – це плоди, що формуються влітку. Кожна ягода біла, з чорною крапкою, через що їх називають ще очима ляльки. І виглядають вони красиво, навіть занадто красиво. Проте ці ягоди отруйні, особливо для дітей. Містять токсини, які вражають нервову систему. Симптоми включають печіння в роті, сплутану свідомість, судоми, порушення дихання. У великих дозах може навіть бути летальний наслідок. Рослина виглядає декоративно, її легко сплутати з чимось їстівним. Але це помилка, яка може коштувати дуже дорого. Найчастіше отруєння трапляється з дітьми, яких приваблює яскравий вигляд ягід. Біла зміїна ягідка – це не просто рослина. Це справжній візуальний обман, створений природою. Вона не виглядає небезпечною. Вона виглядає ідеальною. І саме тому така підступна. Тож, якщо ви коли-небудь побачите в лісі кущик з білими ягідками, що нагадують очі, не підходьте. І попередьте тих, хто поруч. У природі чимало краси, але й чимало загроз, про які ми навіть не здогадуємось. Ці рослини – лише частина того, наскільки підступною може бути зелена стихія. Дякуємо, що були з нами в цій зеленій мандрівці. Ми віримо в те, що природа має свій голос. І ми хочемо, щоб його почули більше людей. Тож, якщо вам сподобалось, підтримайте це відео вподобайкою. І підпишіться на «Голос природи». Нас попереду чекає ще багато незвичайного –